Військово-патріотичні змагання «Сокіл Джура» розпочинаються стрільбою по мішенях бойовими набоями. Оціля, вогонь! Чабаненко стрільбу закінчив. 12-річна Марія зброю в руках тримає вперше. Страшно. Боюсь, що громко дуже буде. Утім, з автоматом АК-74 впоратися змогла. Воно глушить дуже. Зараз не чую майже нічого. Важке дуже все. На сусідній локації у спритності змагаються метальники гранат. Ангеліна у команді низових характерників. Розповідає, назва їхнього рою бере початок від легенди про козаків-чаклунів, які воювали у Запорізькому війську. Тож сподівається, що їхня сила, помножена на злагодженість команди, допоможе взяти першість. Готова? Так. Вона по вогонь піднімається вверх, кидає гранату. Я лишаю, мені було дуже важкувато. Так все згруповано, так гарно. Тут дуже добрий підхід. Потрібно і далі перемагати і показувати, що ми можемо. Багато уваги під час гри приділяють тактичній медицині. Я не чувствую ног, брат! Моя рвота пішла. Все, молодець. Як воно, важко? Ой, його, дуже, дуже важко. Що ви робили? Ми перетягували постраждалих до місця призначення та надавали першу допомогу. Найважливіше – контролювати кровотечу і дихання. Як рятувати життя у воєнних умовах, навчає медик 92-ї бригади на позивний ДОК. В виді гри це все у них добре пройшло. І каже, старається показати, що як краще, і молодці взагалі. Спрашують, посмотрите, як у мене, взагалі клас. Воно як-то навіть серце колотиться. Хоч і жарко, але все одно інтерес йде, росте, росте. Військово-патріотична гра «Сокіл Джура» відбувається 10-й рік поспіль. Її учасники – молодь до 17 років. Головна мета, кажуть організатори, – навчити підлітків дисципліни, базових військових навичок, а також історії козацької січі. І ще один механізм, який ми даємо – це козацьке коло. Це механізм прийняття рішень любих. Не тільки обрання старшини, любе рішення може бути прийнято в колі. Головна особливість кола – в колі всі рівні. Сьогодні ми готуємо майбутніх, свідомих, здорових, сильних захисників України. Я вважаю, що це дуже важливо. Майже 300 дітей змагаються на полігоні оперативного командування «Схід». Переможець обласних змагань представлятиме регіон на всеукраїнському етапі.